Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У виборчому окрузі номер 163 в Тернополі станом на 11:30 проголосували 20 494 із понад 176 тисяч виборців. Про це повідомив голова окружної виборчої комісії Василь Михальський. У 164-му окрузі, який охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, також Збаразький, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони, проголосували майже 19 тисяч із 165 500 виборців, повідомив голова окружної виборчої комісії Євген Шеремет. У 165-му окрузі, куди входить три виборчі дільниці Тернополя, місто Бережани, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району, проголосували майже 23 тисячі із 178 тисяч виборців, повідомила голова окружної виборчої комісії Ольга Лучка. У 167-му окрузі, який охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький, Чортківський райони, проголосували майже 15 тисяч із 145 тисяч виборців, повідомив голова окружної виборчої комісії Іван Маковський. В окрузі номер 166, до якого входить Бучицький, Гусятинський, Монастирський та Теребовлянський райони, проголосували майже 24 тисячі осіб із майже 163 тисяч, повідомив голова окружної виборчої комісії Степан Андрюк. Голова комісії Іванна Леськів та один із членів дільниці, яка знаходиться у 10-й школі Тернополя, заборонили фото і відеофіксацію. Про це редакції новин о 9:25 повідомив спостерігач від громадської організації «Нівроку» Юрій Куча. Юрисконсульт гарячої лінії Комітету виборців України Ніколетта Бабич підтвердила, що це порушення виборчого процесу. Це дільниця номер 132. Спостерігач Юрій Куча розповідає про ситуацію, за якою йому заборонили робити фото та відео. Я зробив зранку загальну фотографію, мені один член дільниці сказав, що не можна знімати фотографію і відео. А я, ну, на моє зауваження, якщо буде якесь порушення, він каже, можна тільки фіксувати. Ну, яка різниця між фіксуванням і зніманням, я не бачу. Далі я підійшов до голови дільничої комісії і спитав, чи дозволено спостерігачу, тобто мені і іншим спостерігачам знімати, вона сказала, що не можна. На моє питання, якщо буде якесь порушення, вона казала йти спочатку до неї, тоді виясняти. Член комісії Володимир Якимчук каже, лише попередив Юрія Кучу про те, що не можна робити фото персональних даних та порушувати таємницю голосування. В кабінках під час голосування цього робити не можна. Загально фото-відеофіксація, звичайно, дозволено робити це без проблем. Голова дільничної виборчої комісії Іванна Леськів повідомила, що не забороняла Юрію Кучу робити загальні кадри. Кожна людина має свої права. Питатися, може, люди не хочуть, щоб їх знімали. Є різні ситуації. Якщо є якісь проблемні ситуації, якщо виникли якісь конфліктні ситуації, звичайно, ніхто не проти, ви можете зафіксувати дане порушення. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини. За словами голови дільничної виборчої комісії Івани Леськів, станом на 11 годину на дільниці проголосували 336 виборців із 2172. Поліцейський Петро Довгань відповідати на запитання про те, чи були порушення громадського порядку, на дільниці відмовився. Пояснив ще, що на прес-конференції Національної поліції в Тернопільській області речник Сергій Крета повідомить про ситуацію. Сергій Крета повідомив, що даних наразі немає. На 96-й, 97-й та 121-й дільницях у Тернополі не вистачає переносних скриньок для голосування. Про таке порушення повідомив представник Центру соціальних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Не вистачає на дільницях 611-096 і 611-097. Це приміщення Тернопільського національно-економічного університету, також не вистачає 121-ша дільниця, це 5-та школа. Там, відповідно, було зафіксовано, зокрема, в 5-й школі була одна переносна скринька, а згідно закону України про вибори президента України, у великих виборчих дільницях, а ця велика виборча дільниця, тобто там, де, відповідно, є понад 1500 виборців, має бути не менше 3 переносних скриньок. Що стосується виборчих дільниць 96-97, то там їх є, відповідно, по 2. А має бути також, ну, відповідно, має бути не менше 3 таких переносних скриньок.
телефоном заступник голови виборчої дільниці номер 96 Федір Ковалишин повідомив, голосувати мають право на цій дільниці 2319 осіб, з них 15 осіб на дому. Тому в окружній виборчій комісії взяли одну переносну скриньку. Голова окружної виборчої комісії номер 163, до якої входять ці дільниці, Василь Михальський повідомив, всього на 163-му окрузі із Центральної виборчої комісії передали 140 переносних скриньок. Він сказав, що видавав стільки скриньок, скільки голови дільничних виборчих комісій замовляли. Скільки роздали переносних скриньок, за словами Василя Михальського, ще не порахували. Але в окружної виборчої комісії є ще скриньки в запасі. Сьогодні поліцейські отримали 12 повідомлень про порушення на виборах. Про це розповів заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. За його словами, 6 дільниць відкрились із затримкою від 2 до 15 хвилин. Це 5 дільниць в Тернополі, 148, 110, 161, 125 та 127 і дільниця номер 610739 у місті Підволочиську. Одне фотографування на дільниці. От один, значить, член комісії, який в нетверезому вигляді. Так, одне повідомлення соціологічне опитування, одна, значить, реєстрація по незаконній агітації, це бікборд. Значить, по Шумському районі ще маємо реєстрацію. От буквально зараз ще дві реєстрації додавалось. Шумський район, жінка пройшла, відсутня у виборчих списках. І ще є у нас Підволочиський район, не отримав запрошення для участі у виборах. Зазначу, на Тернопільщині є 1183 виборчих дільниці, всі вони розпочали свою роботу. З них 1177 дільниць відкрилися вчасно о 8-й годині. На виборчій дільниці номер 611133, що на вулиці Данила Галицького в Тернополі, станом на 13-ту годину проголосували 706 виборців із 2318 зареєстрованих, повідомив Іван Сидоренко, голова цієї дільниці. За його словами, порушень не зафіксували. На цій дільниці зараз знаходиться наш кореспондент Марія Котенко. Вона з нами на прямому зв'язку. На цій дільниці голосують зараз жителі будинків бульвару Данила Галицького 4, 6, 8, 12, 14, 16, 18 та проспекту Степана Бандери 74, 76, 88 та 92. Поряд зі мною голова цієї дільниці Іван Сидоренко розповість про активність виборців. Добрий день. Починаючи з часу відкриття дільниці зі сміни 0, активність виборців дуже висока. Люди масово йдуть на виборчу дільницю, як ви бачите за моєю спиною, маса людей дуже активно голосують. Жителі цих будинків, все проходить спокійно, без ніяких порушень, вся дільниця спокійна. Дякую, Марії. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Марія Котенко з виборчої дільниці, що на вулиці Данила Галицького у Тернополі. У Збаразькій виправній колонії проголосували всі 223 виборці. Це спеціальна виборча дільниця номер 610403 територіального виборчого округу номер 164. Вона знаходиться у селі Добровода Збаразького району. Детальніше у сюжеті. У 8-й годині колона людей йде до спеціальної виборчої дільниці. Отримує бюлетень Наталія Опинда. Жінка каже, голосує вперше у виправній колонії. Вся доступна інформація в нас розміщена в цьому клубі. Також ми дивимося телебачення. Також голосує 62-річна Леся Вавілова із Луцька. Жінка розповіла, як дізнавалась інформацію про кандидатів на пост президента. В колонії перший раз голосую. Засоби масової інформації по телебаченню. Голова дільничої виборчої комісії спеціальної виборчої дільниці номер 610403 Марія Пиріжо каже, 13 членів комісії розпочали роботу о 7-й годині. На засіданні всі присутні, всі члени, всі спостерігачі оглянули сейф. Сейф у нас не пошкоджений. О 8-й годині розпочалося в нас голосування на нашій виборчій дільниці. Інспектор ювенальної превенції з Збаразького відділення поліції Євгенія Купчик чергує на виборчій дільниці від 29 березня. Протягом цього періоду, відколи я заступила, надзвичайних подій не було, обстановка задовільна і ніяких моментів, які б викликали хвилювання, також не було. Начальник державної установи Збаразька виправна колонія номер 63 Андрій Макар повідомив, що в колонії перебуває 224 засуджених.
голосує 223. Забезпечуємо всього-навсього виборчий порядок, виборчий процес. Займається виборчим процесом виборча комісія, голосують 223. Одна не голосує, оскільки вона громадянка Молдови. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. На 11.50 93 зі 179 виборців проголосували на виборчій дільниці номер 610936 виборчого округу номер 165, яка знаходиться в геріатричному будинку в селі Петриків Тернопільського району. Там голосують 169 мешканців цього геріатричного будинку та 10 членів виборчої комісії. Наймолодшому виборцю 30 років, найстаршому 97. На дільниці є дві кабінки для голосування, одна з яких пристосована для людей, які пересуваються на інвалідному візку. В геріатричному будинку таких мешканців близько 20. Зараз на дільниці є четверо спостерігачів від двох політичних партій. Порушень не зафіксували, повідомила голова дільничної виборчої комісії Стефанія Борсук. Я дуже довго вагалася, дуже довго шукала, читала інформацію в інтернеті, аналізувала багато, і вибір зробити було важко. Просто понадіялася, що він як людина, можливо, більш чесна, надійна, можливо, зможе свої обіцянки виконати. Підвищити добробут загальний людей, щоб люди мали місця праці, на яких би вони мали нормальну, гідну зарплату і гідне життя. Військовослужбовці, які несуть службу в районі проведення операції об'єднаних сил, голосують на спеціалізованих виборчих дільницях. Командування військової частини, а також вищих штабів сприяють в організації забезпечення транспортом, щоб військовослужбовці вчасно дісталися до виборчих дільниць і скористалися своїм конституційним правом, повідомив прес-офіцер військової частини А-3215 Юрій Кульпа. Голосування проходить у спокійній обстановці. Особовий склад різних військових частин щоразу прибуває. Голосують у кабінках спеціально обладнаних, бюлетні кидають у скриньки. Таким чином порушень на цю годину станом на 10-ту годину ранку не виявлено, а можна вважати, що вибори відбуваються прозоро. Людям, які не можуть самостійно піти на дільницю у Тернополі і проголосувати, представники дільничної комісії приносять бюлетені додому. З 10-ї ранку так працює група представників 110-ї дільниці, яка розташована у кооперативному коледжі. На цій дільниці зареєстровано 1659 виборців, з них 18, які голосуватимуть вдома, каже член дільничної комісії номер 110 Лариса Шупа. Цей список формується на підставі заяв громадянин, які мають довідки, медичні довідки про стан здоров'я, що вони не можуть самостійно прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Згідно цих заяв формується цей список. Голова комісії нам надав цей готовий список. Зараз на сьогоднішній день в цьому списку є 18 осіб. До 8-ї години ми будемо ходити до громадян, щоб вони проголосували. На сьогоднішній час зараз проголосувало 6 людей. Загалом в Тернопільському окрузі зареєстровано 1167 людей, які не можуть самостійно піти на дільницю і проголосувати, повідомив голова окружної комісії номер 163 Василь Михальський. Повний матеріал про голосування людей вдома дивіться о 19-й годині. Президентська кампанія в Україні стартувала 30 грудня 2018 року. 31 грудня Центральна виборча комісія оголосила про початок виборчого процесу, після чого кандидати почали подавати документи для реєстрації. Центр виборчком зареєстрував 44 кандидати у президенти. Документи до Центральної виборчої комісії подала 91 особа. Балотуватися на президентський пост мають право громадяни, які досягли 35 років і живуть в Україні протягом останніх 10 років. Кожен кандидат у президенти повинен надати паспорт, автобіографію, програму, заяву, а також внести заставу в сумі 2,5 мільйони гривень. У разі програшу дана грошова застава не повертається. До 7 березня кандидати могли звернутися до Центральної виборчої комісії із заявою про відмову балотуватися. Це зробили 5 осіб. Зараз у виборчому списку 39 осіб. До голосування 38.
8 кандидатів, оскільки 27 березня відмовився від участі у виборах Олександр Мороз, але його прізвище буде у бюлетенях. Офіційні результати голосувань оприлюднять до 10 квітня. Другий тур, у разі якщо жоден з кандидатів не набере 50% плюс один голос, відбудеться 21 квітня. А результати другого туру мають оприлюднити до 1 травня 2019 року. Новий президент України вступить на посаду до 3 червня. Це вся інформація на цю годину. Як проходить виборчий процес на Тернопільщині, які фіксують порушення, ви можете переглядати на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook, також відслідковувати на нашому сайті UA Тернопіль. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль у день виборів.